Запоріжці активно скуповують ялинки. Як повідомляють в облдержадміністрації, планувалося реалізувати 9200 новорічних ялинок, спеціально підготовлених у 5 лісогосподарствах регіону – Запорізькому, Бердянському, Мелітопольському, Пологівському і Кам'янка-Дніпровському. Станом на 22 грудня було продано близько 4,5 тисяч. Водночас при проведенні природоохоронних заходів було виявлено 49 незаконно вирубаних ялинок. За заподіяну шкоду на зловмисників накладено штраф на загальну суму понад 20 тисяч гривень.